Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 лютого. Сьогодні у випуску. Світлі і комфортні. 14 новеньких гримерних отримали щепкінці. Суми виграли понад мільйон євро на утеплення трьох шкіл. Через крадіжку електрообладнання у Сумах знеструмився цілий мікрорайон. 14 новеньких гримерних отримали щепкінці. Світлі, комфортні приміщення – результат чергового етапу капітального ремонту театру. 3,5 мільйони гривень депутати виділили минулого року. За кошти вже встигли зробити малу сцену і гримерні. Тепер тривають роботи зі встановлення підйомника для людей з обмеженими можливостями. Оновлені залаштунки бачила Ольга Галицька. У 2016 році обласна влада ініціювала другий етап капітального ремонту театру імені Щепкіна – головного сценічного і концертного майданчику області. Рік тому після екскурсії старими коридорами у поле зору обласних чиновників потрапили гримерки, велика репетиційна зала і мала сцена. На реалізацію проєкту з обласного бюджету було виділено 3,5 мільйони гривень. Нам доводиться розвіювати міфи про те, що нібито театр у нас був капітально зданий там на початку 10-х років. Що все нібито було зроблено, насправді ми побачили в реальності, що крім частини фасаду і залу для глядачів, нічого більше не було зроблено. І ми управляємо зараз і робимо реальні конкретні кроки, ті, що потрібні для колективу, для артистів. На цьому об'єкті ми бачимо гарний приклад співпраці обласної адміністрації і обласної ради. Коли є єдина команда, коли є єдине розуміння, що треба робити, завжди є успіх. І знову таки окрема подяка колективу, окрема управління культури і колективу. До 2012-го, коли був відремонтований фасад будівлі, встановлені системи кондиціонування та вентиляція, глядацька зала отримала нові крісла і завісу, ремонтів тут не бачили 36 років. У нас нові стіни. В якому стані були стіни? Ну, в такому, що коли міняли, в одній з гримерок потягли шпалери, стіна впала. Настільки тривалий час ми не знали, принаймні ця частина, що таке ремонт. І от сьогодні, нарешті, ми завершуємо. Сьогодні саме завдяки депутатам, завдяки керівництву області, обласній адміністрації, галузевому управлінню, є розуміння, що це треба робити. Роботи почали влітку 2017-го і встигло освоїти 2,6 мільйони гривень. Во-первых, було демонтовано все старе, то, що здесь знаходилося, виконані роботи по заміні всіх систем електрики, водо, каналізація, виконані роботи по установці обладнання по сантехніку, і в кожній у нас ремерки на сьогоднішній день є душова кабіна. Перерізання символічної стрічки і посадовці рушають на оглядини. 14 гримерних другого поверху тепер світлі і комфортні, наче в голівудських стрічках. Тут нові меблі і всі побутові зручності. Да, вражає. Порівняно з тим, що тут було, ми ж бачили, да? Заходили до початку цієї реконструкції, ну, небо і земля, як кажуть. То, і зроблено все зі смаком. Найбільше вражені господарі гримерних. Ольга Богомолова в театрі 32 роки. Зізнається, таких умов артисти не мали ніколи. Боже, це така красота, я не можу вам передати. Раніше тут усе свистіло, кругом були вітри, холодіна, все. Зараз тепло, гарно, красиво. Ми гастролювали багато кругом. Гарно було, ну такого не було ніде, ніде не було. Щоб майстер, оце почуття прекрасного, більше доніс до глядача, йому просто елементарно треба створити умови для того, щоб він мог краще загримуватися, краще потренуватися в прочитці того чи іншого монологу і вже вийти до глядача у своїй красі, у повній красі. Мала сцена, де активно йдуть театральні експерименти, нові гримерні. 900 тисяч, що лишилися минулого року, спрямують на продовження робіт з реконструкції фоє першого поверху та облаштування підйомника для людей з обмеженими можливостями, аби театр був доступним для всіх. Наш театр – це центр культури нашої, давайте так.
Він один із найкращих театрів зараз в Україні. Тому ми повинні підтримувати цей заклад, і депутати настроєні на це, для того, щоб підтримувати цей заклад. І дякуємо і директору театру, і всьому колективу за їхню таку роботу. Дуже добру, то, що ми знаємо, що аншлаги і тут у нас, і в Сумах, і коли вони виїжджають, там теж аншлаги, то, що депутати будуть підтримуватися. Вже розроблений проєкт реконструкції гримерних 3-го та 4-го поверхів. Після затвердження кошторису наприкінці весни роботи планують розпочати. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Мери всього світу проти глобального потепління. До 2030 року вони зобов'язалися працювати над тим, аби їхні міста зменшили викиди шкідливих речовин в атмосферу. А об'єднала понад 7 тисяч очільників міст програма Європейського Союзу – демонстраційні проєкти угоди мерів. Україна цьогоріч виграла 6 грантових проєктів. З них найдорожчий – з утеплення 3 шкіл – реалізують у Сумах. У 2015 році Суми долучилися до європейської ініціативи «Угода мерів». Вона започаткована Європейським Союзом і охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність. План сталого енергетичного розвитку Сум подали на розгляд Європейської комісії і вже за рік отримали більше 9 мільйонів гривень на утеплення 2 шкіл і дитсадка. Завдяки наполегливій роботі у 2018-му обласний центр виграв грант на 3 проекти з підвищення енергоефективності в 7, 9 і 20 школах. Сьогодні була проведена вже робоча зустріч з спеціалістами, з фахівцями, саме з директорами шкіл, з представниками освіти, саме з тими людьми, хто буде починати робити перші кроки, тобто технічне обстеження, технічне завдання для впровадження проєкту. На це нам вельми поважні експерти дали 3 місяці, як ми плідно, ефективно спрацюємо для підготовки всієї документації, так потім проєкт буде плідно і впроваджений. В конкурсі беруть участь проекти вартістю від 500 тисяч до 1,5 мільйона євро. Ініціатива мера Сум визнана найдорожчою. Загальна вартість робіт – 1 мільйон 140 тисяч євро. До речі, кошти зберігатимуться саме у цій валюті, щоб уникнути знецінення. Якісно виконати ремонти в 3 сумських школах допомагатиме команда експертів з Європи. Зокрема, австрійські архітектори ділитимуться технічними знаннями і консультуватимуть місцеву команду. Об'єктивно нам треба десь до року витратити на підготовчі етапи, тобто розробити спочатку енергоаудит, документ, який проаналізує основні заходи, які можна втілити в цих закладах та прорахують ефект від їх втілення. На основі енергоаудиту вибрати ті заходи, які дадуть найбільший ефект, які є більш-найбільш економічно і технічно доцільніші. Потім розробити проєктно-кошторисну документацію. Тут знову ж таки ми, як команда підтримка і група австрійських архітекторів, буде надавати свої рекомендації, як покращити насамперед ці технічні рішення, які там вкладені. Ну і публічно і прозоро провести закупівлю. Проєкт угоди мерів реалізується в країнах Східного партнерства – Вірменії, Азербайджані, Молдові, Грузії, Білорусі, Україні. Тому, зазначають міжнародні експерти, боротьба за перемогу була запеклою. Загалом на участь в конкурсі подали 100 заявок. В Україні визначили 6 міст-переможців – Суми, Чернівці, Українка Київської області, Миргород Полтавської, Гнівень Вінниччина та місто Дубно Рівненської області. Ще 8 грантів дісталися іноземним партнерам – 2 Молдові, стільки ж Білорусі і Грузії. Цікаво, що остання використовуватиме відходи виноробної промисловості в якості палива для котлів. Це не тільки будівлі, у нас є проєкти по покращенню вуличного освітлення, проєкти покращення систем теплопостачання, декілька проєктів з відновлювальної енергетики. Тобто це використання енергії сонця, біомаси. Спільна мета учасників міжнародної реформи енергоефективності – зменшити викиди вуглекислого газу на 20%, настільки ж знизити споживання енергоресурсів або заощаджувати енергію та уникнути глобального потепління. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ.
Через крадіжку електрообладнання з підстанції у Сумах знеструмився цілий мікрорайон. А це кілька багатоповерхівок і приватні будинки, підприємства та організації, магазини та дитячий садок. Енергетики оперативно заживили споживачів по резервній схемі, а зловмисника спіймали гарячим слідом. Подробиці далі у сюжеті. Двох чоловіків, які тікали із трансформаторної підстанції через отвір у стіні, помітили працівники Суми Обленерго. Вони обстежували підстанцію на вулиці Білопільський шлях після повідомлення про аварійне знеструмлення. До приїзду поліції одного зловмисника змогли втримати, інший втік. Зловмисники потрапили в приміщення розподільчого пункту, пошкодили та викрали обладнання, в результаті якого було знеструмлено споживачів в районі масиву «Тепличний». Енергетики швидко заживили споживачів по резервній схемі, а поліція зайнялася спійманим зловмисником. Ним виявився 29-річний сумчанин, раніше судимий за аналогічні злочини. Разом із спільником він виніс із підстанції металеві струмопровідні шини, вимикачі, роз'єднувачі та ізолятори. Між приміщеннями трансформатора підстанції зловмисники виламали стіни і зробили отвори, через які і проникли в дане приміщення. Подібний злочин стався і в Лебединському районі. У селі Степне чоловік злив майже 200 кілограм трансформаторної оливи. Частина місцевих мешканців тимчасово залишилася без світла. Але і цього зловмисника спіймали. За даним фактом, розпочаті кримінальні провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Фахівці зазначають, такі злочини наносять шкоду не лише підприємству, а й в першу чергу людям, які залишаються без електроенергії. Тож при виявленні підозрілих осіб біля електрообладнання просять телефонувати до Суми Обленерго або в поліцію. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. У поліції день відкритих дверей. Випускникам шкіл, кадетам та нацгвардійцям показали диспетчерську службу 102, зброю, спецзасоби правоохоронців та роботу кінологічної служби. Подробиці у сюжеті. Майже 100 молодих людей віком від 16 до 20 років побували у головному управлінні Національної поліції області. Поліцейські та представники профільних навчальних закладів розповіли майбутнім правоохоронцям про особливості роботи. Приходить громадянин, ви його перший раз в житті бачите, перший раз, заявляє про свою біду, і ви зобов'язані максимально сконцентруватись, максимально не тільки ви особисто, але й ваші товариші, які біля вас, сконцентруватись над тим, щоб цьому громадянину чи цій громадянці допомогти розібратись з тою проблемою, яка виникла. Випускників шкіл, кадетського корпусу та військовослужбовців Національної гвардії запрошують вступати до Сумської філії Університету внутрішніх справ. У нас є класна криміналістична лабораторія, зал судових засідань, сучасний створений зараз, створюється лінгофонний кабінет, якого нема навіть в педагогічному університеті для перекладачів. Тобто всі ті необхідні засоби, аудиторії, висококласні фахівці, які можуть дати вам висококласну юридичну освіту, ви у нас отримаєте. Своїми враженнями про поліцейську службу із юнаками та дівчатами поділилась курсантка Національної академії внутрішніх справ міста Київ. Зараз дівчина набуває практичних навичок роботи в Сумському відділі поліції. Мені дуже хочеться, щоб і далі йшли до нас в академію навчатися, тому що наша академія – це великий крок у майбутнє. Знаєте, головне завдання поліції – це захищати нашу державу, наш народ. І мені здається, що чим більше свідомих людей буде приходити в поліцію, тим буде краще для нашої держави. Гостям обласного управління Нацполіції показали диспетчерську службу, зброю, засоби спецпризначенців КОРДу та роботу кінологічної служби. Це, на мою думку, дуже важлива професія, мабуть, одна із найважливіших професій. Я гадаю, що це благородна справа – захищати права людей та відстоювати їх інтереси. У мене батько також працював в міліції 20 років, відслужив зараз на пенсії. Також я думаю, що це одна із відповідальніших професій, тому саме головне – зробити свій внесок в цю справу.
За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Лютого – День УАБС. Статусне свято на честь самої академії сьогодні вже одна із традицій СумДУ. На церемонії побували і наші журналісти. Музика, гості, вітання. В актовій залі Банківської академії святкове зібрання на честь визначної події. Традиція, закладена у цих стінах ще наприкінці 90-х років, досі живе, хоч називається інакше. Захід, який ми сьогодні святкуємо, називається «Урочистості події року нашого тепер уже навчально-наукового інституту бізнес-технології в університеті». І він продовжує ті традиції, які були започатковані колись в Українській академії банківської справи, вшановувати тих, хто протягом року, напевно, що був найбільш помітним серед усіх викладачів, співробітників, аспірантів і студентів в своїх зусиллях зробити наш навчальний заклад кращим. Рейтинг урочистості і події року 2017 – це нагородження кращих у 10 номінаціях. Переможців вітають 12 лютого, в день народження УАБС. Статусне свято самої академії сьогодні вже одна із традицій СумДУ. Потенціал, який напрацьовувався в Українській академії банківської справи протягом всього цього періоду, власне кажучи, він і влився в наш Сумський державний університет. Тому це в тому числі свято Сумського державного університету. Університетами управляють не тільки ректори, а й традиції, в тому числі. Один із головних гостей на святі – Анатолій Єпіфанов, почесний громадянин Сум, заслужений будівельник України, доктор економічних наук, професор і почесний ректор ОАБС. Людина, особистими ідеями і зусиллями якої цей унікальний навчальний заклад з'явився у Сумах і став архітектурною окрасою міста. Я просто пам'ятаю 96 рік, 12 февраля, коли я прем'єра Пеніса Кириловича, Євгенія Кириловича Барчука підписував постанову создання академії. Він на мене каже, що ти придумав. Тут все розвалюється, такий спуск создаєш. Тут скептику було багато. Те, що ми тут зробили, це була сильніша школа і один з сильних вузів на Україні. Редін єдиний, якщо випускник попав на роботу, значить професія, яку він вибрав, і вуз, який його зробив, достоїн того, що будь на горизонті освітянської научної ніви України. Ми устраювали 93-95%. Ось це головний показатель любого вуза. 12 років – це 22 роки було в академії. Я просто ще одну приказку скажу. Я коли 4 роки був її, відмічав. Я кажу, бачите, академія, він за столом сидить. Нос один торчить і ще. Тільки виглядує. Через 6 років, говорю, підбородок вже положила. Значить, живе. Через время, говорю, смотри, вже плечі розвернула. А тут вже невеста, вже паспорт отримала. От так воно йшло. Ну так случило. По різним причинам. 31 серпня 2015-го свій 19-й навчальний рік академія розпочала під егідою Міністерства освіти і науки замість НБУ. А в грудні приймають рішення про об'єднання двох сумських вишів. З 11 січня 2016 року ОАБС припиняє своє існування як окремий навчальний заклад і приєднується до СумДУ. Це дійсно гарний колектив, це великі професіонали, це поза всякого сумніву. Все-таки, напевно, якісь міри вишкіл Нацбанку відчувається позитивний, мається на увазі, з позитивної точки зору. І я думаю, що от формат Сумського державного університету дасть можливість цьому колективу, цим колегам повністю розкрити свої можливості. Власне кажучи, ми над цим разом і працюємо. Дипломи переможцям вручають випускники ОАБС, які прийшли на свято вже в якості досвідчених менеджерів і почесних гостей. Коли ми вчились ще в цьому корпусі, а тут корпус знову строївся. И помню, Анатолий Александрович тогда еще там проводил, когда уже построили совещание. Так вот, некоторые студенты тоже причастны к строительству тому здания. Потому что в летнее время мы еще, будучи самоуправлением студенческим, организовывали, наши студенты там подрабатывали. Так что не только по науке, но еще и в плане материальном. И это было очень, очень здорово. Вообще было очень классное время. Еще манеж, помню, строили, там запускали. Хочу сказать еще раз большое всем преподавателям. Хочу обратиться к студентам, которые здесь находятся. Поверьте, вот когда я выпустился там 15 лет назад, тоже, наверное, вот так вот сидел, не понимал, что происходит. Но когда преподаватели вкладывают в образование, когда тратят свое время, когда делятся своими новыми методами, поверьте, это дорогого стоит.
Они делают, дают вам самое лучшее. Вот здесь, вот сегодня, вот это вот Украина. Вот. И большое спасибо еще раз преподавателям, то, что научили и то, что рассказали. Когда мы приходили на работу устраиваться, получалась ситуация, вы где учились? В академии. А вы приняты. Ну, как-то даже было неудобно перед другими выпускниками. За это все огромнейшее спасибо. Процветание, жизненной радости и всего наилучшего. Так что приятно. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.